Меня зовут Владимир Зеленский. Я родился на юго-востоке Украины, в моем любимом родном городе Кривой Рог. Сейчас я живу в Киеве, но от Киева до Кривого Рога, от Запорожья до Луцка, это все одна страна, это все одна наша любимая Украина. Я Юлія Бориско, народилася у Львові. Коли я приїхала у Київ, я зрозуміла, що Україна не така однорідна, якою вона здається зі Львова. Люди різні. В ТСН працюють представники всіх куточків нашої держави, але всі вони рідні, тому що Україна – це кожен, хто її любить. Меня зовут Степан Казанин. Я родился на севере России, но вот уже полжизни живу в Киеве. Считаю Украину своей страной. Я люблю Украину. Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина. У Черкасах народився мій батько. У Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаємося. Я Дима Комаров. Я родился в Києві. Моя робота – це експедиції по всій планеті. Но жить я хочу только в Україні. І мечтаю, щоб вона була єдиною. Щоб ми жили одной большой дружной семьей. И самое главное, чтобы больше никогда не проливалась кровь. Слава Украине! Я Елена Кравец. Я родом из Кривого Рога. Мой отец – почетный металлург города. А каждое лето в детстве я ездила к сестре в Одессу. Ребят, мы так любим друг друга. Нам нужно быть вместе. Мене звати Анатолій Анатолійович. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рога після Великої Вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився і неважливо, де ти живеш. Тому що зараз ми маємо єднатися. Тому що ми одна велика країна. Я Денис Силантьев. Я родился и вырос в Запорожье. Но я хочу сказать, что у нас одна страна, одна земля, одна родина. Я много лет защищал честь своей страны на соревнованиях различного уровня. И я понял, что нельзя продавать самое дорогое, нельзя делить самое дорогое. Мы все украинцы, мы все должны быть вместе. Я Юрий Корявченков, родился в Кривом Рогу. Я за единую большую страну. Я за Україну. Я Соломія Вітвіська. Я народилась у Бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України. Це і Житомирщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу, і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. І сподіваюся, що ми будемо всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні. Я Горбунов Юрій Миколаєвич. Народився в Новому Роздолі, виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній, великій, красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми – українці. Слава Україні! Я Джамала. Я кримська татарка. Мої корні із села Малоречинського. Своє дитинство я провела в місті Мелітополь і в Криму. Училась в місті Сімферополі і в місті Києві закінчила музикальну академію. Сейчас я успішно гастролирую во Львові, в Одесі, в Харкові, в Києві. Мої родственники по-прежнему живуть в Криму. І я хочу, щоб ми жили одною великою сім'єю під названням Україна. Я народилася в далекому Туркменістані. Мій батько військовий. Я українка. Ми повернулися до України. Тому що, як каже моя мама, українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу, соборну і всіма любимо. І я дуже прошу, не діліть Україну. Мене звуть Євген Кошовий, я народився на сході України. Ми єдина країна, я люблю свою країну. Мене звуть Фозі, я родився в Харкові. Ми завжди говорили, що Україна одна, не дві, не три, а іменно одна. І іменно зараз час доказати, що Україна дійсно одна. Кожен має зробити для цього все, на що він способен. Я Оля Фреймут, провінціалка, народилася у місті Новий Розділ Львівської області. А ще я мама Злати Мітчелл, британки. Донечка відмовилася летіти до Лондона попри вмовляння родичів. Захотіла бути тут, у Києві, зі мною і з вами. Їй, мені і вам потрібна єдина країна. Прошу вас, не бійтеся, страх сковує, а нам з вами стільки всього потрібно зробити. Я дуже, дуже люблю вас, кожного. Я Руслан Сенічкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську. Інша сестра в Севастополі. Багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві.
Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну. Я Алла Мазур. Народилася на Хмельниччині, живу і працюю в Києві і маю купу друзів, родичів і знайомих по всій нашій Україні. І щиро вболіваю за кожен куточок цієї найбільшої країни європейського континенту. Це наша спільна батьківщина. Збережімо її.